моє шанування. В ефірі Волинського телебачення «Тема дня». Сьогодні ми говоримо про можливості і майбутнє мобільного зв'язку, також появу 3G-зв'язку у Луцьку і про те, що це означає для Волині та України. Отже, я вітаю у студії нашого гостя. Це Сергій Самокрик, заступник генерального директора Vodafone Україна по Західному регіону. Доброго дня. Моє шанування. І насамперед, все ж таки, ми не можемо увагою обійти тему появи Vodafone на ринку мобільного зв'язку України, на яких підставах з'являється цей бренд. Це другий за величиною телекомунікаційний оператор у світі, всесвітньо відомий бренд. На яких підставах він працюватиме в Україні? Дякую за запитання. Хочу сказати, що серед міжнародних телекомунікаційних компаній, які працюють в декількох країнах світу, Vodafone, в принципі, перший за величиною оператор. Є більше за нього, але це такий оператор, як China Mobile. В Китаї там дуже багато абонентів і дуже багато користувачів. Але серед міжнародних Vodafone є першим. Компанія Vodafone досить довго придивлялась до українського мобільного ринку. І те, що ми зараз бачимо, це результат довгої співпраці між компаніями МТС і Vodafone, яка закінчилась розширенням нашої вже раніше існувавшої угоди про співпрацю. І на сьогоднішній день компанія Vodafone виводить свої продукти на український ринок. На сьогоднішній день користувачам мобільного зв'язку України стануть доступні продукти та послуги від бренду Vodafone, які будуть надаватись на технічних засадах, на технічних можливостях компанії МТС Україна. В подальшому ми плануємо робити більший акцент на розвитку продуктів Vodafone і на просування продуктів під брендом Vodafone на український ринок. Новина для лучан дуже важлива, те, що з'явився 3G-зв'язок у Луцьку 30 листопада. Це сталося днями, хоча для Європи це давно вже не новина, тому що понад 10 років європейці мають можливість користуватись 3G-зв'язком. Що це означає для України загалом? Те, що 3G все ж таки в Україні є. Я хочу сказати, що протягом багатьох років нам було доволі сумно спостерігати на карту світу, де більшість країн світу, навіть не більшість, майже всі країни світу мали 3G і вже багато країн мають 4G-зв'язок. А Україна була однією з небагатьох білих плям, які можна було перелічити на пальцях рук. На щастя, зі зміною влади політично мотивований процес невидачі комерційним операторам ліцензії, він розморозився. І у лютому 2015 року був проведений тендер, який закінчився тим, що навесні ми отримали ліцензію, довгоочікувану ліцензію на розвиток послуг на основі технології 3G. І на сьогоднішній день ми стартували з наданням цих послуг, зокрема в Луцьку. Так, правильно сказали, що в усьому світі послуги 3G вже надаються давно, і більшість навіть мобільних пристроїв, вони орієнтовані на роботу з саме цими мережами. Я не можу сказати, що це абсолютно вчорашній день. Тому що так, звичайно, Європа впроваджує вже послуги наступного покоління, але ми вважаємо, що на сьогоднішній день послуги 3G – це дуже великий, якісно великий крок від попередніх послуг, які перетворюють мобільний телефон, в принципі, в центр спілкування не тільки голосом чи базовими повідомленнями. Ця послуга надає можливість абонентам бути завжди в онлайні. Вона надає абонентам можливість користуватись швидким інтернетом на ходу, користуватись відеопослугами, слухати музику на ходу, слухати онлайн передачі. І, в принципі, є дуже-дуже багато застосувань швидкісного мобільного інтернету, до яких звик весь світ і до яких абсолютно не звикла поки що Україна. Поясніть, будь ласка, для наших глядачів, що означає цей термін 3G, можливо, хтось не знає. Літера G, вона означає, вона від англійського generation, це покоління.
Умовно мобільний зв'язок розділюють на декілька поколінь. Перше покоління – це був аналоговий зв'язок, де з послуг була доступна лише телефонія, тобто лише можливість зателефонувати один одному. Друге покоління – це цифровий зв'язок, відомий також під абревіатурою GSM. Цей цифровий зв'язок він додав до базової голосової телефонії можливість обмінюватись короткими повідомленнями, можливість виходити в інтернет, але якість цих мобільних послуг була доволі низькою. Третє покоління – це послуги, які вже акцентовані більш на інтернет, хоча зазвичай якість голосових послуг при використанні мереж 3G, вона значно є покращеною, вона є краща, ніж у мережах другого покоління. Зараз уже говорять і про 4G, так? Що тоді передбачає 4G, тому що важко уявити, що ж за цими послугами? Ну, я б сказав, що говорять зараз про 5G, а 4G вже активно у світі впроваджують. Вже там більшість країн світу мають мережі, побудовані на базі стандарту 4G. Щоб не заглиблюватись дуже сильно в технічні подробиці, я б так сказав, що 3G – це швидкісний телефон на мобільному телефоні, швидкісний інтернет на мобільному телефоні. І за допомогою 3G можна отримати майже все, що можна було б очікувати від телефона з відносно невеликим екраном. Послуги 4G – це ще більше підвищення швидкості з точки зору технології. Для користувача це послуги, якими зручніше користуватись на приладах з більшим екраном. Це планшети, це мобільні комп'ютери. Ну і так от, перша послуга, яка приходить на пам'ять, коли кажеш про 4G, ну 4G вже можна дивитися HD-відео. В 3G – звичайне high відео. Definition, тобто да, high definition. Тобто найвисокій якості. Тобто для чого потрібна 4G? Вона потрібна для ще більш якісних мультимедійних послуг вже не на малому екрані, а вже на значно більших екранах. Також послуга 4G вона дозволяє використовувати різні технології, які вимагають постійного зв'язку з високою здатністю до передачі даних. Тобто це доступ до різних хранилищ даних, до різних сховищ даних, які знаходяться, як кажуть зараз, в хмарі. Тобто не обов'язково за собою тягати вже там комп'ютер чи планшет, на якому всі дані будуть збережені. Дані можуть знаходитись десь в одній точці світу, а може навіть і не в одній для резервування. І за допомогою там 4G можна мати до них майже миттєвий доступ. І цей доступ буде гарантованою високою якості майже з будь-якої точки, де є покриття 4G. З 3G це теж можливо, але це буде трохи повільніше. І, ну, наприклад, там з 3G, ну, як я вже казав, нормальною можна вважати роботу з екранами розміром там з мобільний телефон. А вже коли ми переходимо до комп'ютерів, планшетів і коли ми переходимо до використання збереження даних в хмарі, то тоді вже треба думати про збільшення швидкості передачі даних. Ну, в Україні поки що тільки впроваджується 3G-зв'язок, тому давайте повернемося до можливостей 3G. Повернемося, але є гарна новина. Вже на сьогоднішній день уряд розпочав роботу з підготовки до процесу ліцензування 4G. Є вже відповідний указ президента України. Вже державний регулятор в галузі зв'язку розпочав напрацювання певних нормативних документів. І ми вважаємо, що, ну, ми очікуємо, що десь в 2017 році процес ліцензування 4G в Україні, на нашу думку, абсолютно можливий. Що, в принципі, збігається з темпом розвитку ринку, тому що неможливо перестрибнути через дуже велику відстань. Бо, як кажуть в Одесі, по Дерибасовській гуляють постепенно.
Тобто, в принципі, треба нормально мати нормально розвинені мережі 3G і вже поверх них накатувати, розгортати мережі 4G. Тобто, на нашу думку, якраз цей час між ліцензуванням 3 і 4G, він нормальний для того, щоб зробити еволюційно і досить якісну роботу по впровадженню і тих мереж. Тобто ця робота не йде пришвидшеними темпами? Ні, ну знову ж таки, у світі ця робота вже давно там зроблена. Ну, вони розгортають мережі. На сьогоднішній день ну, не хотілося б цю роботу пришвидшувати, тому що треба спочатку все ж таки мати досить якісні 3G-мережі і вже потім доходити до 4G. Як на мою особисту думку, то якщо процес ліцензування пройде, там, наприклад, в 2017-2018 році, то розгортання мереж з 2018 року може бути досить доречно. Повернемось все ж таки до 3G. На якому етапі зараз запровадження цих мереж? І, наскільки мені відомо, лише в обласних центрах на сьогодні доступний 3G-зв'язок. Ну, я хочу сказати, що розгортання телекомунікаційної мережі – це досить великі інвестиції, причому українські оператори обладнання купують за валюту, і вартість обладнання там, для європейського оператора, для українського оператора, вона в валюті однакова. Тому розгортання мереж – це досить велике фінансове навантаження. Розуміючи це, регулятор дав нам 1.5 роки з моменту видачі ліцензії на те, щоб ми закрили всі обласні центри, і 6 років з моменту видачі ліцензії на те, щоб ми прийшли до кожного населеного пункту, що є, що має принаймні 10 тисяч жителів. На сьогоднішній день я можу абсолютно впевнено сказати, що з завданням, на яке нам регулятор відвів 1.5 роки, ми впорались за 8 місяців. Тобто в квітні ми отримали ліцензію, і до кінця грудня цього року ми зробимо 3G в усіх обласних центрах України, крім 2 чи 3 населених пунктів, де військові ще не звільнили частотний спектр. Там ми готуємося, але ми там не можемо запуститись, тому що на тих самих частотах працюють деякі військові пристрої. Робота з Міністерством оборони ведеться, і ну, я сподіваюся, що Міністерство оборони зможе бути також досить швидким і надати можливість операторам побудувати обласні центри якнайшвидше. Після обласних центрів другий етап, ми також не будемо очікувати 6 років, які нам відпущені ліцензію. Я особисто сподіваюся, що ми це зробимо значно швидше. Ну і ми будемо розгортати мережу поза межами обласних міст, додаючи до них все більше і більше зону покриття. Це, в принципі, як в інтересах абонентів, так і в наших. Але ви сказали лише про населені пункти, які мають 10 тисяч населення. Тобто не можна сподіватися на те, що у віддалені села прийде 3G-зв'язок. Я сказав про обмеження ліцензії. Тобто є штука, яку від нас вимагає ліцензія, є нормальні комерційні пріоритети оператора. Нашим пріоритетом є обслуговування наших абонентів там, де вони є. Тому ми краще знаємо, ніж регулятор, де є наші абоненти. І розгортаючи мережу, ми виходимо, звичайно, з певних комерційних засад, тому що це досить дороге обладнання. Але ми також розуміємо, що чим більше буде зона користування 3G, тим більше буде можливостей в наших абонентів користуватись послугами і переходити на новий стандарт життя. Тому що в тих країнах, де 3G є, це трохи змінило стандарти життя, це трохи змінило навіть там спосіб мислення людей про там доступ до інформації, чи до музики, чи до відео, чи до соціальних мереж. Мобільний телефон – це зараз справжній комп'ютер у кишені. Більшість вже перейшла на смартфони, тобто це є вільний доступ до інтернет-мережі, це можливість смс-повідомлень, про які вже почали і забувати, тому що є інші програми, так, які значно швидші, якісніші і більш прийнятні у користуванні. Загалом, яке майбутнє мобільного зв'язку, тому що з появою взагалі такого поняття, як мобілка, життя людей змінилося.
фактично витіснено було аналоговий зв'язок, так і з нашого життя. Мало хто користується вже стаціонарними телефонами. Яке його майбутнє? Тому що технології невпинно розвиваються і чим далі, тим більш стрімко. Ну, в принципі, на мою думку, будь-яке майбутнє, воно починається на базі того, чим вже народ звик користуватись. Тому що там сотні, а може тисячі років люди все ж таки спілкуються голосом. Тому голосовий зв'язок, незважаючи на там різні прогнози аналітики, він завжди був, є і він залишиться. Просто додаючи нові властивості, ми до звички користуватись телефоном от так, плавно переходимо до звички користуватись телефоном от так, чи просто от так. Голосовий зв'язок як був, так і лишиться. Послуги передачі повідомлень. Насправді, сама необхідність передачі повідомлень, вона залишається, незважаючи, просто вона переходить з одніх з технології СМС на там месенджери, але в принципі це була дуже вдала послуга, тому що у людини є два основних канали спілкування. Це голосом і чимось написаним. І немає великої різниці, чи воно буде написано в СМС чи в месенджері. Просто месенджер зручніше і він ефективніше доносить, але потреба та сама. До потреби спілкування додається потреба людей мати доступ до певної інформації. Це те, що ми вже бачили в 2G і те, що буде розвиватись в 3G, тому що наш телефон – це є не тільки комп'ютер, це досить часто є і друга пам'ять, і інколи навіть перша, тому що на сьогоднішній день ну, у людей дуже багато всього знаходиться або в телефоні, або в інтернеті. І знайти інформацію на ходу – це є там одна з найперших вимог, яку вже почали вирішувати в 2G. 3G робить це швидше. 3G тепер додає можливість не задумуватись, яку інформацію треба закачати з собою в плеєр чи в телефон. В світі, де є там розвинені мережі 3G, тобто майже всюди, людина, наприклад, якщо хоче послухати певну музику, вона не повинна заздалегідь думати, яку музику закачати і взяти з собою в дорогу. Мені захотілося послухати саме цю пісню, я слухаю саме цю пісню. Мені в соціальній мережі прислали лінк на щось цікавеньке. Я не чекаю, поки я дійду до швидкісного інтернету, щоб переглянути, я переглянув здесь і сейчас. Якщо людина займається там певним бізнесом, то за допомогою 2G він вже може мати доступ до електронної пошти чи до певних документів, але якщо ті документи великі, то з 2G це доволі важко. Маючи 3G, в принципі, необхідність працювати на робочому місці, вона трохи відходить на другий план. Наприклад, в нашій компанії досить активно розвивається віддалена робота, і не обов'язково бути на робочому місці, щоб виконати свою роботу. Я з планшета можу мати доступ до всіх своїх даних, файлів, до електронної пошти, до електронного документообігу. І з 2G це було б зробити доволі важко. З 3G я, в принципі, маючи планшети 3G чи комп'ютери і там 3G модем, можу бути в робочому стані, в роботі і на зв'язку завжди будь-де і відкривати будь-які документи, пересилати їх. Ну, тобто, робота починає розширюватись. Якщо мені треба провести з кимось там поспілкуватись, до цього я міг це зробити тільки телефоном. Зараз я можу, використовуючи знову ж таки планшети 3G мережу, мати нормальний відеозв'язок, там, знаходячись будь-де в зоні покриття 3G. І це поліпшує навіть робочі речі. Про відео, розважання, мультимедіа і онлайн-ігри, ну, тут, в принципі, нема про що й казати. Це вже виходить з домашнього чи там робочого Wi-Fi і розповсюджується майже всюди там в межах міста чи там де є 3G зв'язок. Куди далі розвиватиметься зв'язок? Ну, в принципі, люди для себе вже отримали ну, майже все, чого хотіли б мати на ходу, і навіть інколи трошки більше, вже навіть з'являються місця, де є
заборонено використання мобільних телефонів, і це подається як фішка, тому що в людей це вже починається залежність від цієї другої пам'яті. Але зараз тільки розпочинається ера там, наступного розширення мобільного зв'язку, і мова йдеться про так званий інтернет речей. Ми звикли, що сім-картка вона стоїть лише в телефоні. Але на сьогоднішній день хтось знає, хтось не звертає увагу, але сім-картки вже починають стояти в різних пристроях. І так, це доволі специфічні пристрої, ну, наприклад, якийсь там лічильник якоїсь там енергетичної компанії, що встановлений в такому місці, куди там і забратись важко. Туди один раз забрались, поставили туди пристрій, який має зв'язок за допомогою мобільних мереж, і цей пристрій завжди на зв'язку з якимось там диспетчерським центром компанії. Вже досить активно компанії-виробники автомобілів починають думати про встановлення сім-карток в автомобіль для того, щоб діагностику автомобіля робити з єдиного сервісного центру, а не в кожній автомайстерні. Тому що рівень складності, він все підвищується і підвищується. Дуже багато, я думаю, чули про розумний дім. Це ситуація, коли різні побутові компоненти вдома, вони отримують певний інтелект, скажімо так. Це не є там розум, але це здатність співпрацювати між різними компонентами між різними компонентами такого будинку. Ну, перше, що приходить, наприклад, в голову, це різні сигналізації. Ну, наприклад, якщо там на дачі вас немає, у вас стоїть досить недорогий на сьогоднішній день пристрій. Цей пристрій може сигналізувати про те, що десь там вода протекла, температура впала нижче, ніж задана, те, що на територію хтось зайшов. Знову ж таки, за допомогою телефона мобільного можна дати якусь команду цьому пристрою. Там увімкнути світло, увімкнути підігрів, вимкнути підігрів. Такі рішення вже на сьогоднішній день є, вони доступні комерційно. Дивлячись на різні міжнародні виставки, от моє особисте враження, що мобільний зв'язок починає розвиватися саме в цьому напрямку, і речі стають більш розумні, більш під'єднані до інтернету. І якщо там, ну не знаю, років 5-7 тому фраза, що холодильник подивився і зрозумів, що в ньому нічого немає, замовив собі їжу інтернетом, вона була як жарт, на сьогоднішній день це ще неможливо, але й вже не жарт. Я абсолютно не здивуюсь, коли в побутових пристроях там приблизно за 10 років з'явиться сім-картка для того, щоб побутовими пристроями можна було керувати не обов'язково фізично, а, наприклад, там, дати команду дому, щоб він підігрівся перед приїздом власників. А коли власників немає, то для того, щоб не витрачати зайвий газ для опалення, знизити температуру там, до якоїсь просто для підтримання потреб будинку. Це вже там досить сильна економія. Дуже цікавий приклад, є певні інноваційні міста, наприклад, в місті Чикаго, коли мера досить часто звинувачували, що снігоприбиральна техніка працює тільки біля його будинку, він поставив на снігоприбиральні машини певні пристрої з сім-картами, і зробили вони мобільний додаток, за допомогою якого всі мешканці міста могли бачити, де на сьогоднішній день знаходиться снігоприбиральна техніка, і таким чином звинувачення на адресу мера, що прибирає тільки біля нього, вони були автоматично зняті. Дякую вам за цікаву розмову. Я заслухалась. Сподіваюсь, що Україна йтиме надалі в ногу з часом, і ми не будемо відставати від таких от технічних новацій, які у світі активно впроваджуються зараз. Дякую вам за те, що ви були у нашій студії. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про можливості 3G-зв'язку і розвиток мобільного зв'язку в Україні, зокрема, і спілкувались із Сергієм Самокриком, заступником генерального директора Vodafone Україна в Західному
регіоні. Рухайтесь в ногу з часом, користуйтесь можливостями новітнього зв'язку, який є уже у Луцьку, принаймні, і сподіваємось, що в інших містах нашої області незабаром також з'явиться. Це була тема дня. До зустрічі в ефірі Волинського телебачення.